отаман мені сказав, зараз же збирайся і в дорогу вирушай, щоб про все дізнатись. Я зібрався і пішов аж до Вифлеєму і всю правду розказав Богу і своєму. Христос розбирає. Ми українські світлі хаті, просимо газу нас прийняти, прославляємо Христа Бога, і важка була дорога. Хай радість буде у вашій хаті, на хвильку просимо нас прийняти, пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла. Петрику, я чув, ти файно цемент лєш. треба, щоб ти нам зробив хату. Хату треба, тебе зробити. Коріння залив, так? Я лисий. Саво! Добрий день, вам файне панство, пані гості, коміти. Майореті з бутіка, всіх вас можу вдіти. А ще вам повім таку новину. На базарі я бувала і ялинки продавала. Жидик ззаду підбігав, писок по зубах дістав. Чотири зуби як не було, отаке то люди, чудо. Що тепер з тим дітком має робити? Треба десь йому на зуби заробити. Йо, прийшли йо. Вчора доставка по Києву, каже, що не вставить, задурно не хоче. Слава Богу! Заспіваймо ще й сину Божому, свято й пану нашому, поклінні даймо ще й сину Божому, свято й пану нашому, поклінні даймо. Юра, ти ще жиде після дипломіш? Люляй же, люляй, мале отручатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він своїй трясеться, осе смутно паситься, пастиря, чуть молоді лівай.